Ради вас вітати, брати та сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Народ, який ходив пустелю 40 років в одязі, що не старів і взутті, що не зношувалося, звик до аскетичного життя. Бо вони харчувалися манною небесною тричі на день, а про м'ясо в них були найприємніші спогади. Увірвавшись до багатого Єрихону, перед ними було золото і срібло, коштовності та делікатеси. Але в серці вони зберегли слово, сказане Ісусом Навином. Саме місто і усе, що в ньому, віддано Господньому закляттю. Так само і в нашому житті. Коли ми стикаємося з матеріальними благами та здобутками, важливо не втратити з собою віру та покладатися на Господа. Віддавати Богові те, що йому належить, не лише словами, але й вчинками. Це гарантія подальших перемог та благословіння у нашому житті. Нехай наше серце завжди буде наповнене вірою, а кожен крок, який ми робимо, буде відданий Богові. Нехай наша віра вміщає в собі силу для подолання будь-яких єрихонських стін у нашому житті. І Бог і далі буде благословляти нас.